Насправді, Андрюш, я не знаю, чи ви нас бачите, але ми намагаємося зараз всі триматися, і втриматися неможливо. Кожен переживає вашу історію, і для кожного, ми просто не, знаєте, слава Богу, що є люди, які не відчули глибину болі, так як відчули цей біль ви. Просто, ви знаєте, я не просто хочу, ми звикли, бачите, Андрія, дуже веселим, крутим блогером тревел, і дивились постійно, і ну, найскладніше бачити вас таким. Так, стоп. Оце. Стопе, все, давайте. Ви ж такий класний жартівник. Ну. Тримаємося, гей, камон, тримаємося. Найголовніше, це не моя історія. Моя історія – це найголовніше. Найголовніше – це історія тих людей, які ще зараз там, які виїхали, які змогли це зробити. Я кожен день з кимось спілкуюся, зі своїх знайомих, з друзями. Сьогодні мені написала моя однокласниця. Я кожен день чую ці історії від людей, які там. І це найголовніші історії. Не моя історія. Андрій, а я не хочу, щоб чому? Якось всі люди думали, що найголовніша історія – це історія тієї людини, яка там, якусь там хтось знає. Ні. Найголовніша історія – це історія тих людей, які зараз продовжують бути в цьому місці. В місті, яке є форпостом України, в місті, яке тримає всю Україну зараз, і ті хлопці та дівчата, які там, я навіть уявити собі не можу, що вони відчувають, бо я знаю, що відчувають люди, я розмовляв з цими людьми, вони справжні герої. Я колись завжди жартував стосовно того, що в Маріуполі живуть справжні герої, тому що тільки герої можуть жити в тому місті. Я так жартував 10 років тому, там, 7 років, а зараз так і є. Справжні герої живуть у тому місті.